Вибиті вікна, обвислі стелі та порожні коридори. Саме такий вигляд має Миколаївська гімназія номер 7, яка постраждала від російських обстрілів наприкінці липня 2022-го. Вчителька математики Алла Москаленко згадує минулий рік, показуючи свій частково відновлений кабінет. Коли ми прийшли сюди, то побачили, що нема ні вікон, ні дверей. Каміння валяється, але завдяки нашим вчителям, дякуючи нашим батькам, які відразу відгукнулися, діти приходили, допомагали, було винесено всі сміття. Ну, ви бачите, що наші діти написали, як вони хочуть повернутися в стіни рідної гімназії. Над відновленням закладу нині трудяться волонтери Добробату. Серед них і швед Андерс. Чоловік каже, в Миколаєві вже 5 тижнів. До будівельного батальйону долучився за рекомендацією своєї знайомої. Говорить, атмосфера в команді подобається. Ми замінюємо вікна і зараз готуємось почати крити новий дах. Я не маю тут багато вільного часу, бо я сюди приїхав не спати. Але я теж маю відновлюватись, тому іноді сплю. У вільний час я гуляю містом, буваю біля річки. Аби звести до мінімуму мовний бар'єр з Андерсом, в команді є перекладач, студент одного з місцевих вишів Максим, якого до волонтерства долучив батько. Мені було цікаво, я подумав, чому ні? Чого я буду сидіти вдома, нічого не робити, там, не знаю. А так, літо що, я піду допоможу людям, треба робити добро. Колись воно повернеться теж. Куратор Миколаївського Добробату Юрій Осіпов каже, працюють над відновленням гімназії з червня 2023-го. В роботі задіяні до 10 волонтерів. Якщо взяти на, так скажемо, на один робочий день, то Добробат тут працює десь близько 15 повних робочих днів. Бо волонтери – це ті люди, які можуть долучитися до обіду на 2 години, хто на годину. Ми вже знаходимося зараз на 4-му поверсі, де вже закінчуємо ставити вікна. І, так скажемо, наші партнери Мондо, які профінансували кошти на відновлення даху, зараз закупили матеріали і найближчим часом, за декілька тижнів, буде вже відновлений дах цієї школи. Після чого стоятиме питання і про відновлення стелі, сховища тощо. Про терміни поки сказати важко, говорить волонтер. На повне відновлення потрібні мільйони гривень, говорить завгосп Ірина Кучковська. Ну, треба і відкоси робити, треба потолки робити, треба класи всі, стіни, пожарну сигналізацію, кришу. А у нас 28 кабінетів, ну, у нас 16 класів. Кожен клас 150 тисяч треба. Для відновлення шкіл залучають волонтерів, міжнародні організації та міський бюджет, розповідає заступник міського голови Анатолій Петров. Внаслідок російської агресії в Миколаєві зруйновано 6 шкіл. Пошкоджено близько 65% закладів освіти. Ну це не шкіла, і дитячі садки теж. 68 шкіл у нас і 74 дитячих садки. 1 вересня воно почнеться швидше всього, що онлайн, а далі будемо бачити по ситуації. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв.